Опыт в ставках более 5 лет. Проходимость более 90%. Ежедневные бесплатные прогнозы профессиональной команды. Лайв-марафоны и VIP-ставки. Начни зарабатывать правильно. Прямо сейчас вместе со Спортрейд. Майданчик, де намагався витягнутися до м'яча, і Турбе! І рахунок стає 1-0! Хуан, Манель і Турбе! На 5-й хвилині виводить Вовків уперед! Хуан, Манель і Турбе, який у чемпіонаті забив лише один гол у ворота Ювентуса. Тепер визначається у кубку. Ще раз дивимось. Майко, ніхто не заважав бразильцеві віддавати цю передачу. Програв боротьбу верхову. Маттіа Дестро. Федеріко Барба, незважаючи на те, що цю дуель верхову виграв, та скинув прямісінько на суперника. На Етурбе, який одного опонента, а саме яскраві атаки. Звичайно, ще сарказм. Та от зараз момент може бути, може забивати! 1-1! Яскравості чи не створює моментів, одразу відповідь. Сімоне Верні, провал у захисті, ось вам про що я казав, про якість захисту римської команди, ось він на відеосторі у всій своїй красі, ловка, жахливо, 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 цього візору просто не встигає, не зміг зачепитися слід за Сімоне Верні, і Верні, який вийшов Педес. Побачив Матіас Вечіно.